І знову новини у «Файному ранку». Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні об 11 годині у Тернопільському прес-клубі відбудеться прес-конференція на тему «Три роки без Віталія Ващенка. Чому замовник вбивства досі на свободі?». На ній будуть начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол і голова громадської організації «Народна Кременеччина» Віталій Савчук. Про це повідомила вдова вбитого активіста Наталія Ващенка. Віталія Ващенка побили у Кременці 26 травня 2016 року близько 23 години. За три години після тілесних ушкоджень він помер у реанімації місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина та двоє синів. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок організатору вбивства Олександру Закутньому та виконавцю Максиму Кондратенку 14 років в'язниці. Виконавцю Олексію Цимбалюку 13 років в'язниці, їхньому спільнику Станіславу Бабенко 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації. Вдові загиблого обвинувачені подали апеляцію. Вчора на Тернопільщині сталося ДТП близько 23 години. У селі Требухівці Бучицького району трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля наїхав на мотоцикл, внаслідок чого травмувався 17-річний водій мотоцикла і 17-річний пасажир. Водій автомобіля втік із місця пригоди. Із закритою черепно-мозковою травмою водія мотоцикла доставили в Бучицьку районну лікарню. Пасажир госпіталізований теж у цю лікарню із забоєм ступні. У них травми середньої важкості, повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. І о 17:30 у селі Комарівка Бережанського району також сталося ДТП. Водій автомобіля збив 60-річного мотоцикліста. Його із закритою черепно-мозковою травмою госпіталізували у Бережанську районну лікарню. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 370 разів. Госпіталізували 101 особу. У Тернополі за добу було 171 виклик і до медзакладів доставили 71 людину. Лікарі кажуть, найчастіше люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Сьогодні маскувальні сітки о 10-й годині передадуть військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету, повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Собівартість однієї сітки в середньому 300 гривень. У 2015 році студенти історичного факультету вперше почали плести сітки і з того часу сплели 270 маскувальних сіток площею понад 8 тисяч квадратних метрів. Їх передали на схід України, каже Володимир Кіцак. Сьогодні на Тернопільщині буде ясно. Вітер північно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 14 до 18 градусів тепла, в день від 19 до 24 градусів вище нуля. Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І далі про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 15. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 10 немовлят, 6 хлопчиків і 4 дівчинки. Повідомила медсестра Оксана Стефанська. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 дітей, 4 дівчинки і хлопчик. Повідомила акушер Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 13:30. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook, UA Тернопіль на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!